продовжуємо інформаційний ранок понеділка. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Троє немовлят народилися вночі у Хмельницькому міському перинатальному центрі. З них одна дівчинка та два хлопчики. Про це повідомила чергова акушерка закладу Лідія Ланкевич. Найбільша вага малюка – 3 кілограми 600 грамів, найменша – 3 кілограми 350 грамів. 17 серпня планують завершити роботи з розмальовування фасаду будівлі з літньою сценою в парку імені Михайла Чекмана у Хмельницькому, розповів автор ідеї, голова молодіжної громадської організації «Територія» Андрій Зоїн. Тут мають з'явитись малюнки екотематики, до створення яких, каже, може долучитись будь-хто. У середині будівлі, де в червні цього року відкрили скейт-парк з фігурою пул, зобразять графіті. Разом з хмельницькими майстрами це робитимуть художники з Києва та Одеси. Малюємо ми давно, ви вже знаєте, а ідея виникла, тому що є громадський проєкт в Хмельницькому, де розігрують, наприклад, кошти на міські проєкти. Тобто будь-яка людина, яка хоче щось владнати, починити, збудувати в себе в дворі якісь турнічки або розмалювати якісь занедбані будівлі, може написати проєкт, виграти там фарбу. Ми, наприклад, виграли, нам купили фарбу і ми малюємо. Чому саме цей? Бо він логічно вписується, парк, місце, де багато людей. Починають створювати з цієї занедбаної будівлі якусь молодіжну принаду, тому якби доречно додати зусиль і створити таку якусь цікаву штуку в центрі парку. Хмельницька стрибунка в довжину Марина Бех виграла срібло чемпіонату Європи з легкої атлетики в Берліні, розповів її тренер Вадим Крушинський. У першій спробі її результат становив 6 метрів 60 сантиметрів. В останній спортсменка покращила його на 13 показників. Стрибок у довжину на 6 метрів 73 сантиметри для Марини Бех став рекордним у цьому сезоні. Нагадаю, Марина Бех єдина в складі збірної України на континентальній першості представляла Хмельницьку область. Півмарафон «Незалежні люди» вперше буде проходити у Нетішині. Забіг відбудеться 26 серпня біля Палацу культури, де буде відмежована передстартова зона для учасників, підготовлена локація для переодягання і камери схову для речей. Захід буде проходити з ініціативи громадської організації «Успішна молодь Нетішина». У півмарафоні братимуть участь спортсмени не лише з різних міст України, але й з-за кордону. За словами організатора заходу Вікторії Сидорук, наразі на забіг зареєструвалися 72 учасники, серед яких є представники з Латвії. Усього для забігу під час марафону буде 3 довжини дистанції різної довжини. Передбачено 3 дистанції. Це на 21 кілометр, 10 кілометрів та 5 кілометрів. На 21 кілометр – це від 16 років і старші. У бігу на 10 кілометрів та 5 кілометрів – для учасників віком від 14 років і старші. На 21 кілометр дається 3 години. У бігу на 10 кілометрів дається 1 година 20 хвилин. І в бігу на 5 кілометрів дається 40 хвилин. Учасники змагання мають дотримуватися чітко вказаного плану, мапи, яка буде також роздана на початку. Ті, хто не будуть дотримуватися, то будуть зніматися зі змагання. Вікторія Сидорук каже, кожен учасник півмарафону «Незалежні люди» матиме стартовий пакет для забігу. Спортсмени, які здобудуть абсолютну першість на дистанції 21 кілометр, отримують грошовий приз. Переможцям, які змагатимуться на інших дистанціях, вручать пам'ятні подарунки. В стартовий пакет буде вміщено стартовий номер, також медаль фінішера, також гід учасника і також в пакеті ще буде яблуко, банан та вода. Буде грошовий приз. Це на за перше місце в 21 кілометр буде 1500, за друге місце 1250, за третє місце 1000 гривень. Другу поспіль «Дічию» здобув хмельницький клуб «Поділля» в другій лізі чемпіонату України з футболу. Домашній матч з «Чайкою» з Київщини завершився за рахунком 0-0. З таким результатом, нагадаю, тижнем раніше хмельничани зіграли на виїзді житомирським «Поліссям». Нічиєю завершився матч четвертого туру першої ліги чемпіонату України з футболу для волочиського «Агробізнеса». Нагадаю, сумами він зіграв з рахунком 1-1. Наступні матчі в чемпіонатах України з футболу професійні клуби області зіграють у суботу, 18 серпня. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже о 8:30. Побачимось!